що ж діється між Україною та Польщею, що діється із цими стосунками. Про це будемо говорити з істориком Андрієм Павлишиним. Доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали до нас у студію. Доброго. Скажіть, оця ситуація, яка виникла, так, це вже не перша ситуація, ми про інші будемо говорити трошки далі. Це свідома провокація чи просто випадковість, на вашу думку? Ну, це елемент такої гібридної психологічно-символічної війни проти України. Взагалі-то важко, мабуть, не зауважити, що рік тому, в липні 2016 року, вся структура польсько-українських стосунків, яка вибудовувалась упродовж десятиліть, була обвалена копняком польським парламентом. Польські парламентарі тотальною більшістю, 98% голосів, це навіть більше, ніж прихильників Путіна у Росії, проголосували відверто ксенофобську, націоналістичну, расистську, антиукраїнську ухвалу про так зване визнання геноциду на Волині і взагалі в Східній Галичині, на тих територіях, які встановили так звані східні околиці Другої Речі Посполитої. І відтоді поточилася гостра антиукраїнська риторика і постійні антиукраїнські кроки. Ну, давайте розберемо структуру цієї новини. Взагалі-то вона така трохи напівфейкова. Це факт. Факт, насправді, але напівфакт, тому що він ще не збувся. Це тільки анонс певної речі. Тобто. На сайті Міністерства внутрішніх справ і адміністрування місцевого самоврядування з'явився проєкт, треба було голосувати за різні варіанти зображення в паспортах. У Польщі оновлюють паспорти, там у них є ідентифікаційна картка, якою користуються всередині країни, і закордонний паспорт, де є сторінки, на яких можна надрукувати якісь різні речі, так як і в багатьох країнах це роблять. І вирішили, зважаючи на те, що наступного року буде століття відновленої польської держави, умістити там багато речей символічних для цього. Про це написала газета «Виборча» 28 липня, потім вона вдруге написала 3 серпня уже з акцентом на литовську проблематику, тому що Литва є з країною Європейського Союзу, і Польща більше з нею рахується, з Україною вона не рахується зовсім, оскільки Україна переживає війну, вона в слабкій позиції, вона має дуже слабкі органи закордонних справ, і тому, в принципі, тут можна витворяти значно більше собі дозволити, аніж з Литвою. Отож, всі зауважили те, що там планується, пропонується, наприклад, ротонда. З чого? Ротонда з чого? Ротонда з Львівського. От назвіть, будь ласка, цей об'єкт. Ну, цвинтар Орлят називається. Вони перемогли, вони давно перемогли. Значно більшою небезпекою є те, що українські журналісти, українські громадяни і інші називають цим фашистським терміном, цим так. Породженням польської пропагандистської агресії міжвоєнного 20-ліття, польський військовий цвинтар на Личаківському кладовищі. Ви б його так називали? І так він називається офіційно в всіх українських документах. І ми, я був депутатом свого часу міської ради, наполягали, щоб це називалось польський військовий поховання. А цвинтар Орля – це пропагандистська назва. Там поховано кілька тисяч молодих людей, гімназійного віку, яких з пропагандистською метою називали орлятами. І те, що ми називаємо цей об'єкт цвинтарем Орля, це вже перемога. Це вже не треба на паспортах і ротонди друкувати. Намагайтеся і всім іншим журналістам про це кажіть. Друге, там, окрім того, серед запланованих об'єктів могили невідомого солдата. А хто похований в могилі невідомого солдата? Там похований невідомий, який загинув в боях на Персенківці, там перед мостом на Сихові, який був в 1925 році взятий з цього польського військового меморіалу на Чакові і перенесений в Варшаву, і досі там перебуває. І всі президенти, в тому числі президент України, кладуть свій вінок до цього символу перемоги, найбільшої перемоги поляків у всіх війнах, перемоги над українцями. Окрім того, там планується вмістити портрети, скажімо, Дмовського. Це відкритий нацист, антисеміт, творець російської концепції, партії націоналістичної, народова демократія, відверто
відвертий українофоб, і його мармиза там для мене значно гідніша, ніж якась там ротонда з військового цвинтаря. Зрештою, там буде і Пілсудський. Значить, якщо нам дорікають Бандерою, то чому ми погоджуємося на Пілсудського? Терориста, значить, німецького агента, творця Збройних сил в рамках німецької армії, навіть не австрійської, а німецької. Значить, чоловіка, який влаштував військовий переворот в Польщі в 26-му році, встановив авторитарну диктатуру, на руках якого кров тисяч польських юнаків, які загинули, відстоюючи Конституцію. От. І нам дорікають Бандерою, який ніколи і близько ніяких таких подібних злочинів не вчинив. Значить, отож, це дуже небезпечна, дуже лиха ситуація, і ми маємо черговий прояв війни. Зараз трошки Міністерство закордонних справ Польщі і Міністерство внутрішніх справ трошки осіли, зняли з свого сайту там найбільш гострі речі, і взагалі вони мають шлях до відступу, бо там не всі малюнки, а тільки частина з них будуть уміщені. Але небезпека залишається. Основна небезпека – це націоналістична істерика, яка розгорнеться в Польщі довкола відзначення 100-річчя незалежності молодої польської держави. Ніхто не згадає про жахливий єврейський погром у Львові 21-24 листопада. Ніхто не згадає про тисячі вбитих українців і зраджену українську державу, яку продали більшовикам у Ризі на мирних переговорах. Ніхто не згадає про військовий переворот 26-го року і про багато інших чорних сторінок польської держави. Всі будуть тішитися, що Пілсудський і Дмовський змогли скористатися міжнародною кон'юнктурою і здобути собі свій кусок авторитарної влади в цій частині Європи. Скажіть, ситуація у Гуті-Пеняцькій, яка мала місце минулого року, якщо я не помиляюся, там, де розмалювали і понівечили оці пам'ятники полякам, так, які загинули у війні, це теж частина цієї гібридної війни? І взагалі дуже цікаво, ви сказали, це частина гібридної історичної війни проти України. Тут війни треба, кого проти України? Поляків чи Кремля? Тут треба розділяти певні речі. Значить, з одного боку, гібридну, комплексну, значно ширшу війну з використання військових засобів проти України веде Росія. Так. Вона окупувала частину української території, вона відверто погрожує Україні продовженням військових дій, там бомбардуванням Києва, заняттям інших частин території України. І це може трапитися. І з цим рахується певна частина поляків, я просто не люблю узагальнювати, ну так само немає загалом поляків, як немає загалом українців там чи американців, ще щось. Є певна частина націоналістично настроєних поляків, расистів, реваншистів, які хотіли би відмотати історію і які собі гадають, ну якщо Польща змогла відродитися після 123 років неіснування, то чому вона не могла б повернутися до передвоєнних кордонів через 100 років там після свого перезаснування в 1918 році. І доброю нагодою для цього була би власна агресія проти Росії, проти України. В цей момент можна було б для захисту населення, значить, території Позбруч, вести сюди війська НАТО і створити такий собі своєрідний реверс 17 вересня 1939 року. Але тут потрібно мати серйозну психологічну підтримку суспільства. І, власне, ця підтримка і здобувається от такими кроками. І тут уже це самостійна гібридна психологічна історична війна, яку вже дуже давно, ще від часів приходу до влади президента Кваснєвського, ведуть певні середовища в Польщі. Вони там дуже сильно перемішані. Націоналісти польські дуже близько завжди співпрацювали з польськими комуністами і лівими. Проти комуністичного режиму боролися так звані ліберали, там просвіткові діячі, значить, а церква і націоналісти, в принципі, знайшли консенсус, спільну мову з комуняками, і все було зашибісь. І вони думали, що вони так конвергують цей режим, врешті перезахоплять його. І тут раптом сталася неприємність, у них виникла нова незалежна ліберальна Польща, європейська Польща. Але тепер націоналісти, які прийшли минулого року до влади, беруть реванш, активно ламають молотком великим, киянкою такою, все, що побудували за попередні там 25 років їхні, умовно кажучи,
чи опоненти з ліберальних демократичних значить, так, середовищ. Ну і значить, їм важливо тепер переконати польське суспільство, так як врешті переконав Путін і його банда російське суспільство, що вони все роблять правильно. Що чим більше земельки прихоплять, чим більше за морду візьмуть і своїх, і чужих, тим краще. Це елемент такої тупої війни. Тобто все-таки ситуація в Гуті-Пеняцькій – це теж була частина цієї війни? Це частина іншої війни. Це частина психологічної війни, яку веде проти України Росія. Це провокації виразно російських агентів, тому що це пов'язано з історією Другої світової війни і постійним нагадуванням в тому контексті. Це просто інформаційний привід, щоб нагадати, що частина українців брали участь у німецьких збройних формуваннях в 14-й гренадерській дивізії Waffen-SS з Галіції. Наостанок, скажіть, як українцям ставитись до таких провокацій з боку і Польщі, і Кремля? Яку позицію повинна взяти Україна? Давайте не будемо рухати історії минулого, чи все-таки поставити дуже чітко свою позицію, незважаючи на те, що вона може навіть Польщі і не сподобатись? Ну, наше слабеньке клінтінське Міністерство закордонних справ, ну, все-таки якусь ноту спромоглося видати протесту, і думаю, там вони будуть продовжувати. У нас сильний посол і слабкий міністр. У Польщі навпаки, слабкий міністр і сильний посол. Ну, так буває, як немає досконалості в світі. Але це дипломатична сфера. З державою рахується тоді, коли вона сильна. Араби можуть скільки завгодно малювати Єрусалим на своїх паспортах, не знаю, там, грошах, татуювати на грудях. Це не змінить того факту, що Єрусалим є фактичною столицею єврейської держави. І ніхто не зможе змінити цієї ситуації, тому що вона достатньо сильна, щоб дати по рогам будь-кому, хто до неї полізе. Отож, Україні треба ставати сильною, не битися в істериці, не реагувати на кожну найдрібнішу провокацію. Рахуються сильними, це найголовніше. І сила наша має бути і військова, і так звана soft power, тобто м'яка сила. Угу. Поляки дуже багато вкладали в свою культуру. Нам теж треба дуже багато вкласти в свою культуру, поки що вона у нас сирідка попелюшка. А якби вона була достатньо сильною, то тоді би ми на порядок, на два порядки менше боялися подібних провокацій, оскільки могли би протиставити свої фільми, свої художні тексти, свої комп'ютерні ігри, багато всякого іншого, яке би абсолютно по-іншому представляло ту ситуацію історичної давнини. Але ви знаєте, тішить, що хоча б порівняно із 2014 роком, як-не-як, зараз ситуація, вона потрохи покращується. І в плані культури, і в плані фільмів, і в плані українських книжок, і в плані пропаганди українського у суспільстві. Ну, погодьтесь. Ні, я не погоджуся, повірте, зробити треба в сотні раз більше. От, і держава поки що значить, на це зовсім не зважає. Наші депутати, там ми бачили нещодавно новини з деякими з них, от, цікавляться переважно швидкою їздою, іноді навіть гинуть від цього, цікавляться курортами, цікавляться, не знаю, там, якимись портами, заводами і пароплавами, але мало цікавляться тим, що є насправді силою, мовою, її розвитком інфраструктурним, розвитком нормального телебачення, розвитком нормального кінематографу і всього того комплексу, який називається культурою. Дякую вам за розмову. Я вас почув і телеглядачі теж вас почули. Слава Богу, що кожен може робити свій висновок. Це дуже добре. Історик Андрій Павлишин був гостем нашої студії. Ми говорили про непрості українсько-польські стосунки, а також про те, як українцям слід реагувати на провокації, які виникають і зараз, і, ймовірно, будуть виникати і в майбутньому.